Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві триває запуск тепла на об'єкти житлового фонду та установи соціальної сфери. Технологічний процес подачі теплоносія до всіх будинків триватиме 4 доби. 25 кримських сосни сьогодні висадили в парку Ліски, вартість яких понад 40 тисяч гривень. У рамках всеукраїнського проєкту «Do Like Olympians» вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» зустрілись із олімпійською спортсменкою Оленою Федоровою. Тож про ці та інші події більш докладно. Водії автомобілів на єврономерах зранку частково перекрили вулицю Грушевського в Києві. Вимагали, щоб депутати зробили розмитнення таких машин простішим і дешевшим. Сам законопроект, який затвердить процедуру, мають розглядати завтра. І якщо за нього проголосують, нічого не змінивши, автовласники платитимуть то більше грошей за розмитнення, що старіша їхня машина. Скільки це може бути і як на вимоги митингарів відреагували? Але автори законопроекту знають наші київські колеги. Галина приїхала до Києва з Миколаївської області. Авто на німецьких номерах їй пригнали рік тому. Своєї машини Галина не розмитнила. Доб'ємося того, що ми зараз якби добиваємося, щоб це було здешевлення. І це, щоб було лише $300 розмитнення, то будь-хто із українців зможе це собі дозволити, навіть жителі сільських місцевостей. Тому що транспорт для них – це не комфорт, не можна сказати, і не збагачення, це заробіток. Михайло зі Львова теж приїхав на акцію. Каже, українці мають їздити на українських номерах. Тому важливо зробити розмитнення доступним. Якщо ми повністю відмінимо акциз, то розмитнення автомобіля буде коштувати в середньому 30-35%. Все, нема ніяких ні формул, ні обмежень. Заплатив 35% бюджет і чесно собі катаєшся на номерах. Це абсолютно нормальна, адекватна вимога. Не так, як я зараз, коли тобі лише акцизу на автомобіль можуть нарахувати більше, ніж сама вартість цього автомобіля. Окрім Михайла та Галини, на акцію з'їхалося близько 5 тисяч українців. Це за підрахунками її організатора Олега Ярошевича. Він розповідає, з іншими членами громадської організації «Автоєвросила», керівником якої є, подав правки до законопроекту. Пропонують, зокрема, не враховувати віку машини в процесі розмитнення. Ми задоволені практично формою закону, який був представлений в першому читанні. Ми вимагаємо забрати із цієї формули лише вік автомобіля, і нас абсолютно все влаштує. Вартість автомобіля розмитнення буде коштувати приблизно 40% від його вартості. Зараз пропонується скільки відсотків? 110-130. На тепер у парламенті два законопроекти щодо єврономерів. Їх готують до другого читання. Перший визначає базові ставки акцизів. Згідно з ним, вартість розмитнення авто залежатиме від його віку. Для машин з бензиновим двигуном базова ставка – 50 євро. Для авто на дизпальному – 75 євро. Цю ставку треба помножити на коефіцієнт об'єму двигуна та віку авто. Що більші вони, то більша ставка акцизу. У другому законопроєкті прописано штрафи за порушення терміну перебування авто в режимі транзиту. На вимоги протестувальників одна з авторів проєкту Ніна Южаніна відповідає так. Коефіцієнт віку ніяк не може прибраний з цієї формули, тому що це єдиний коефіцієнт, який стимулює придбавати все-таки більш нові автомобілі. І якщо ви цікавитесь цим питаннями, яка ж вартість автомобілів, які там відрізняються роками на європейському ринку, вона не дуже велика. Сьогодні цих законопроєктів Верховна Рада не розглядала. Їх внесли до завтрашнього порядку денного. Члени ж «Автоєвросили» кажуть, мітингують нині, бо мали інформацію, що закони в другому читанні ухвалюватимуть саме сьогодні, 7 листопада. Тепер збираються продовжити акцію завтра. У Миколаєві триває запуск тепла на об'єкти житлового фонду та установи соціальної сфери. За інформацією Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міськради, станом на 6 листопада 2018 року всі котельні комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» та котельня державного підприємства «Зоря-Марчпроект» розпочали подачу теплоносія. У 598 будинках із 1581, які мають централізовану систему теплопостачання, відкриті засувки. Технологічний процес подачі теплоносія до всіх будинків триватиме 4 доби. Це необхідно для того, щоб система теплозабезпечення працювала збалансовано і теплогенеруючі компанії уникли підвищеної аварійності під час запуску тепла.
На сьогодні у нас вже порядка около 600. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем. Але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Миколаївська ТЕЦ сьогодні запустила другий котел та заповнила центральну мережу. Як тільки температура теплоносія досягне 40 градусів, він буде поданий до будинків. Зранку 7.11 розпочато підключення соціальної сфери, тобто зараз іде підключення лікарняних, дошкільних закладів, закладів культури, освіти, школи та інші. Підключення всіх категорійних споживачів плануємо закінчити до 8 листопада. Що стосується температурної мережі, на даний час вона відповідає затвердженому температурному графіку. І після підключення всіх споживачів почнеться робота з налагодження гідравлічного режиму. Взагалі плануємо закінчити за 5-6 днів всіх споживачів. Миколаївська ТЕЦ подає тепло у 639 житлових будинків та у 102 об'єкти соціально-культурної сфери. Усього ця теплогенеруюча компанія обслуговує 88 об'єктів в Інгульському, Центральному і Заводському районах. Ми поки що почали без дефектів. Нас це дуже тішить, тому що ми ціле літо готувалися до того, тобто були випробування восени, ми починали, ремонтували наші мережі, підготувалися. Як ви бачите, наша робота спільна. Я дякую колективу ТЕЦ, я дякую розуміння місту за те, що давали своєчасно розкопувати, виконувати роботи. Тобто всі наші зусилля дали знаки. За даними, на 16-ту годину Миколаївська ТЕЦ вже подала тепло до 53 житлових будинків, 16 дитячих садочків, 11 шкіл та 21 лікарні. Усього тепло подано на 101 об'єкт, що становить 10% від усіх споживачів, які користуються послугами ТЕЦ. Олена Міщенко, Артем Білібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на території парку Ліски висадили 25 кримські сосни. Хто був ініціатором та за які кошти відбувались роботи – далі. Сьогодні в парку Ліски висаджують сосни, вартість яких понад 40 тисяч гривень. Це гроші комунального підприємства «Миколаївські парки». Додатково оплатили роботу працівників і фрахтавтівки, на які привезли чорнозем та пісок. 20 років парку не облагороджували територію. Підприємство пішло на тендер, і завдяки цьому ті гроші, які ми заробили, ми вирішили нарешті висадити сосни. Люди дуже просили, і ми дуже хотіли, і ми нарешті назбирали. І ось зараз своїми зусиллями вирішили висадити сосни. Сосни закупали у Зеленгоспі. Дерева завишки від 2 до 2,5 метрів. Їх викопували спеціально із комом землі. Спочатку сипали глину для того, аби не пропускало вологу. Після глини сипали чорнозем для того, щоб сосни були привезені із чорноземом спеціальним. 70% чорнозему і до 30% зверху звичайного білого піску. Тому що тут такий самий пісок – білий і чорний. Сосна має простояти від 30 до 40 років. Якщо тля, короїд, якщо вони будуть, то ми будемо додавати сюди гербіцид і робити упрось, якщо в цьому буде необхідність. Вони всередині липня і до серпня вони можуть з'являтися в таких місцях, можуть їх трохи під'їдати. Віктор Заболотний живе на Намиві. Часто із сім'єю гуляє у парку Ліски. Говорить, у захваті від акції. Моєму синові 3 роки. Майже щодня ми гуляємо тут, у парку. Та й народився я на Намиві. Сам тут з 5 років бігав. Тому я вважаю, так і повинно бути. Дуже прекрасна акція, так би мовити, саджають, облагороджують, омолоджують. Дякувати Богу, не ламають, а будують. Дай Бог, аби воно стояло і все було добре. Взяти участь у акції запрошували містян, але ніхто не долучився. Співробітники комунального підприємства говорять, згодом продовжать облагороджувати територію парку. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. У рамках всеукраїнського проєкту «Do Like Olympians» вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна» зустрілись із олімпійською спортсменкою Оленою Федоровою. Чемпіонат міра. Здорово.
Монтреаль 2005 года. Это моя самая дорогая медаль в карьере. Самая любимая. Это медалька с чемпионата Европы в Германии. Это слоник с медалькой. Свої нагороди дітям показує Олена Федорова. Дівчина займається стрибками у воду, призерка чемпіонатів світу та Європи, учасниця 4 Олімпійських ігор. Мені дуже подобалось, так як у діток загорілись очі. Мені дуже сподобалось те, як у діток загорілися очі, оскільки, можливо, якийсь стимул я їм дала у спорті, вказала якийсь напрямок. Вони подивились медалі. Я їм розповіла про змагання, що і як. І думаю, що в подальшому дітки будуть прагнути завойовувати якісь медалі та покращувати свої результати. Діти брали участь у розмові та ставили спортсменці запитання. Назарі, ну давай. Ой, якщо чесно, дуже багато. Навіть не посчитати. Не посчитати, так, дуже багато. Я дізнав, що не треба здаватися, треба йти вперед. І треба ставати спортсменом і призером. Після Олена Федорова організувала для дітей розминку. А на завершення юні спортсмени продемонстрували свої стрибки у воду. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві закінчили реставраційні роботи скульптурної композиції «Мауглі і Багіра». Роботу виконав художник-реставратор Володимир Пахомов. Цьогоріч композиції виповнилось 40 років. «Мауглі» та «Багіру» встановили перед Миколаївським зоопарком у 1978 році. Про це пише директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. І у виставковій залі сьогодні Миколаївського Чорноморського національного університету Петра Могили відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Ганни Стефановської. Представлено 35 робіт. Всі вони написані у період з 2016 по 2018 рік. На картинах зображені мальовничі куточки України та Миколаївщини, зокрема. Це Карпати, Мігія, Кінбурська коса, Це Карпати, Мегія, Кінбурська коса. Основний сюжет – це околиці Миколаєва, де головними героями виступають польові квіти та трави. Мені хотілося у своїх роботах показати красу нашого краю та донести до глядача. Художник Леонід Ященко спостерігає за творчістю Ганни Стефановської вже 8 років. Каже, за цей час роботи змінилися. У неї, звісно, наблюдається дуже багато. У неї, звісно, спостерігається дуже багато такого, на мій погляд, реалістичних творів, де вона чудово відтворює природу Миколаївщини, її пруди, Кінбурнську косу, квіти. Але зараз вже намітилась у неї тенденція до пошуку. Ось ми бачимо і абстрактні роботи, напівабстрактні роботи. Студентка Сніжана Михайліченко сьогодні вперше побачила роботи Ганни Стефановської, але вже має улюблену картину. Я вирішила відвідати виставку, тому що мені дуже подобається мистецтво. Я навіть ходжу у Могилянці до драматичного гуртку. Взагалі мистецтво полюбляю, і театральне, танці, і живопис. Таке ось мені подобається. Мені сподобалась ось ця робота, вона дуже гарна. Прямо зображує мій внутрішній світ. Все таке спокійне та гарне. Експонуватиметься виставка у виставковій залі Миколаївського Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!